в одних умовах кліматичних на одному полі два сорти. Один сорт має 20-25 бобів, інший сорт має десь 40-45. І той сорт ще наливається, а один сорт вже буде збиратися десь через тиждень. Тому, друзі, настільки важливо підібрати хороший сорт для різних кліматичних умов. Це дуже важливо, знати його характеристики, його, через те, що кожен сорт, він також може мати і різний транспіраційний коефіцієнт. Да, кажуть, там соя, для неї транспіраційний коефіцієнт там 550. А кожен сорт, це то також він має свої характеристики, як і гібриди кукурузи, гібриди соняшнику, стійкість до посухи, стійкість до жари. І тому ми радимо все-таки на наступний рік, а соя буде сіятися. Ну, можливо, не так багато, як в цьому році, але, друзі, це дуже важливо, підібрати правильно сорт, а потім вже вивчити його сортові характеристики і агротехніку, тобто сортову агротехніку, щоб отримати урожай. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сиренка. Я стою на межі двох сортів сої. Один сорт індетермінантного типу, який посіяний суцільною сівбою, а другий сорт, ну, суцільна сівба, я маю на увазі міжряддя 15 см. А позаду мене сорт детермінантного типу, який посіяний по технології інтерплант, тобто на 35 см. Ну, ви розумієте, сівалка 70-сантиметрове міжряддя, далі вставляється сошник і висівається соя на 35 см. І різниця, друзі, шалена. На сорті, який попереду, який суцільною сівбою, індетермінантний, ну, він, можливо, дасть біля 2 тонн. Ну, 20 бобів, 25, але він ще також має і період вегетації десь до 2800 хіт-юнітів. А цей сорт має десь 2600 хіт-юнітів. Про що річ, друзі? Дуже важливо вивчити перед тим, як ви підбираєте насіння, той чи інший сорт, його характеристики, його відношення до вологи, до ширини міжряддя, до густоти. Ну, соя – це, ну, в порівнянні, наприклад, із соняшником чи з кукурузою, ну, також важливими культурами, вона дама така, більш щепетільна до агротехнологічних умов. І, ну, ми насіяли в цьому році її понад 2 мільйони гектар. Скільки буде в наступному році? Можливо, і більше. Можливо, ну, все залежить від економіки, від ціни. Буде на сою класна ціна, аграрії отримають прибуток. Будуть її сіяти 2 мільйони і навіть і більше. Соя – це класна культура. Я її люблю, цю культуру. Вона не складна в вирощуванні. Єдине, щоб з погодними умовами повезло. Але, друзі, агротехніка – це також важливо. Як вивчити характеристики сорту, друзі? Ви можете це зробити або на власному демо-полі посіяти там 5-6 сортів і придивлятися. Ви можете це зробити вашого сусіда, який висіває ряд сортів. А можливо отримати інформацію у постачальників, а краще в оригінаторів того чи іншого сорту. Сьогодні дуже багато на ринку України представлено компаній, насіннєвих компаній, які поставляють сою. І модифіковану, і звичайну, тобто не ГМО сою. І тому, друзі, попереду новий виробничий сезон. Да, ще ми не зібрали всю сою, ще будемо проводити аналіз ретельно, а потім проводити навчання в зимовий період. Але ви самі розумієте, що весна, вона швидко приходить. Тому, друзі, ще раз звертаю увагу. Одне поле, одні кліматичні умови, одне сонце, волога одинакова, а рівень врожайності майже вдвічі більший на іншому сорті і при іншій технології і сівби, і догляду.
Тому, друзі, це така вам інформація. Хотілося б, щоб ви поширювали інформацію між вашими колегами, знайомими, аграріями, друзями, щоб вони також отримували її і мали хороші результати. Хотілося, щоб ви самі, якщо не підписані, підписувались на наш канал «Мистецтво Поля Сергієнка» і будете отримувати завжди хорошу, корисну інформацію, друзі. А якщо ви підписані, вам велика вдячність. Нам дуже хотілося, щоб ви ставали і спонсорами нашого каналу «Мистецтво Поля Сергієнка». Через те, що ваша спонсорська допомога, а ми рахуємо, вона невелика. Один раз в місяць це допомога коштує 1 літру якогось пестициду. Ну, ви самі розумієте, що це не великі кошти. Але якщо ви станете спонсором нашого каналу, то ви будете узнавати дуже багато інформації корисної для того, щоб ви були стабільні і успішні по вирощуванні різних сільськогосподарських культур, друзі. І ще хочу вам нагадати, що наша команда ArtFields, вона також надає агроконсалтингові послуги. Починається новий сезон, сезон 2024-2025 року. Починається сівба озимої пшениці. Ну, сіється зимний ріпак. Ну, да, є проблеми з посухою, призупинили, але я рахую, що ще десь якісь площі досіються. А далі не за горами сівба ярих культур, соняшнику, кукурудзи. І ми можемо виїжджати до вас в господарство, допомагати розробляти вам технологічні карти, систему захисту, систему мінерального живлення, систему насінництва, систему обробітку ґрунту. Спілкуватися і надавати вам різну допомогу, яка стосується рослинництва. А за плечами, друзі, це майже 35 років практичного досвіду. І не просто практичного досвіду, а й хороші, рекордні результати по вирощуванні багатьох сільськогосподарських культур. Особисто я рахую, що отримавши 62 центнери соняшнику, 200 центнерів кукурудзи, на багарі, не на зрошенні, отримавши 130 центнерів озимої пшениці, 60 центнерів озимого ріпаку на немалих площах, то маємо право дійсно давати хороші, корисні і ефективні поради. Тому, друзі, інформація про нас є скрізь. І на сайті, і на Фейсбуці. Тобто ви можете знайти контакти, зв'язатися з нами, і ми можемо в новий сезон разом з вами зайти і зробити вас стабільними і успішними. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда ArtFields. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні! Жиряна межедя, бачу, 35. Ну, тут реально ще салат, ми бачимо, ще спека впливає, а тут вже сформований урожай. От вже готове сформоване насіння. Ще пару днів і можна заходити вже і збирати цю сою без десикації. От ми бачимо. Одне поле, одні кліматичні умови, але різні сорти, різна агротехніка сортова і різні результати.